Проміняв роботу в офісі на гараж, захисні окуляри і залізо. Антону Ковальову 38 років. До повномасштабного вторгнення працював товарним аналітиком. Мій інструмент робочий був завжди Excel, програми для аналітики. І якось з залізом не працював взагалі. Тобто болгарку я використовував. Ну, коли загубив ключ від сараю, там відпиляти замок, тобто я її в руках не тримав. На подвір'ї свого будинку 28 лютого Антон потрапив під обстріл. Вщент згорів автомобіль. Від паркану лишився один каркас, а вікна будинку досі заклеєні дошками і плівкою. Відкривав ворота, потім гучний звук і небо під ногами. Зробили операцію на вухах, подіставали уламки з ноги і вставили металеву пластину, зібрали праву руку, вона тепер працює. Бо я навіть ложкою я до роти не попадав, вона була перебита. На роботі, де працював аналітиком, потрапив під скорочення. В іншій справі знайшов себе випадково. Шукав буржуйку для себе. Ціни на ринку його не влаштовували, то звернувся до сусіда. Розділили роботу. Антон зробив викріку, Роман зварив. Перша готова буржуйка пішла теробороні. Собі дотепер зварити не встигають, бо пішли замовлення. Антон словами на розкрої, тобто зготовляє, вирізає запчасті, от плазморез, болгарка, положимо листи, і Антон тут вже по розміру його реже. Я здебільшого, чи під гаражом, чи у воротах, якщо займаюся зварюванням. Одна буржуйка складається з 40 деталей, які хлопці вимірюють, ріжуть і зварюють. І це внутрішня частина, саме камера згоряння. На неї ще буде наварений конвекційний кожух, щоб сприяти проходженню повітря, щоб воно краще нагрівалося. І так по операціях. Наразі Роман займається тим, що зварює їх, а я розмічаю для вирізання дверей. Приходиться робити по 10 годин в день і навіть вихідні. За місяць Антон і Романе виготовили 23 буржуйки. Якщо без перерви, то встигають зробити і дві за день. Зберігають їх у колишньому свинарнику, обстріляному росіянами. Це було якраз 28-го, це все було за один раз. Раніше тут були у нас свині, а зараз ми його під склад використовуємо. Це вже для волонтерів 5 стоїть печок, і одна ще стоїть непристроєна. Життя продовжується і ніколи не пізно почати щось нове, освоїти нову спеціальність, знайти щось корисне і для себе, і для людей. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Суспільне новини, Чернігів.